Очевидь є фаворитом в цьому поєдинку, хоча Андрій Морейко, якщо глянути, хто його виводив на цей бій, хто у нього в куті, також має показати непоганий дуже бокс. У нього не такий блискучий рекорд, як у суперника, але техніка доволі непогана. І морально-вольові якості також присутні. Отже, чекаємо хорошого змістовного поєдинку. Ну, от в цьому поєдинку цікаво те, що Тимур Бриков усі свої 6 перемог здобув достроково. Ну, не дивлячись на те, що у Андрія Морейка з 9 поєдинків 5 лише виграшних. Усі 4 бої, які він програвав рішенням суддів. Тобто удари він вміє тримати, ну і подивимось, чи пройде усю дистанцію на цьому поєдинку. Андрій Морейко, кандидат у майстри спорту України, зараз пропускає жорсткий бодіпанч. Джебом працює Бриков. Навчається Морейко в медичному університеті. От бачимо, що паралельно із навчанням дебютував на профі-ринзі в 18 років. Таких якихось суттєвих досягнень на аматорському ринзі в нього немає. Прибув він сюди в КЗ Парково разом з батьком, який підтримує його, розуміючи, що складний суперник сьогодні перед його сином буде. Поки що дуже обережно розпочинає Бриков. Голова, тулуб чергує удари по рівнях. Антропометричні дані приблизно однакові у спортсменів. Бриков з дальньої відстані намагається перестрілювати, дуже активно користується джебом. 4 джеба зараз викинув для того, аби вийти на дистанцію. Бриков досить пізно почав займатися боксом, від 15 років. Він зрозумів, що варто все-таки стояти біля мішка і боксувати, ніж кидати м'яч в корзину, тому що саме до цього він виступав за свою область Дніпропетровську, за баскетбольну команду серед юнаків. От, зрештою, вирішив все-таки перейти, перекваліфікуватися в бокс. Комбінаційно Бриков діє, дуже багато приділяє уваги корпусу суперника. Поки що перебуксовує, ну і розпочинає Морейко його зустрічати на підході, хоча більшості удари пропускає. І наразі говорити про те, що у Андрія Морейка можуть з'явитися шанси, ну, просто не приходиться, тому що Бриков кваліфіковано виконує свою роботу. Ну і навіть в цих розмінах, які періодично трапляються, Бриков виглядає значно потужнішим. Хоча візуально і Морейко досить такий сухий боксер, але все ж таки потужність в ударах Брикова відчутно сильніша. Перед цим боєм були прогнози на те, що велика вірогідність того, що він протриває всю дистанцію відведену. Йому 8 раундів. Як мінімум перший раунд позаду. Зараз будемо стежити під кінцівку першої 3 хвилинки. Морейко вже так дещо опустив руки. Ну, я думаю, це більше не втома, а більше заклик суперника до активних дій. Ну, власне, ця робота на зустріч, яку почав демонструвати Морейко, я думаю, і ми будемо бачити все більше і більше з часом. Можливо, і свідомо в першому раунді давав працювати своєму суперникові. Ну, так як Бриков працював по корпусу, то от в наступних раундах це важче і важче буде буксувати Андрію Морейко. Багато він напропускався. Ну, а от бачимо, так чи інакше, все-таки Морейко стоїть на своїх двох. Вирішив навіть не відпочивати в перерві, якщо Тимур Бриков присів. Слухай там уважно Олега Єфімовича, який присутній в куті. То суперник навпаки вирішив хвилину постояти. Не встигає Морейко. Видно, що є заготовки. Після джебу намагався викинути аперкот у відповідь, але не встигає. Через руку справа Бриков так само пробуває.
Тимур Бриков досить розбірливо так діє, не в кожен удар вкладається, навіть справа, розуміючи, що можна зараз понакидати, зрозуміти, де прогавина в захисті, а вже потім лише вкладатися. Постійно працює першим номером Бриков, постійно нагнітає, постійно тискає. Андрій Морейко поки що не розкрився як боксер перед нами сьогодні. Ну і важко це зробити проти Брикова, у якого чудові антропометричні дані. Додає він у роботі на ногах. Ну, вирішив зараз піти вперед, так акцентовано із багатоударною серією. Зовсім вже обмежує простір за спиною, жодної паузи в останніх атаках не давав своєму супернику, якби ти зібрався після пропущених ударів. Удар справа Андрія Морейка. Тут більше навіть не те, що він вдали, а більше радість від того, що все-таки він викинув хоч щось після такої затяжної атаки опонента. Тимур Бриков, у нього присутні кубинські корні, батько з Куби приїхав навчатися в Україну. Ну, але вже багато-багато років вони з ним не бачилися, але все ж таки, можливо, десь по генам передалися здібності боксерські. Знаємо, наскільки сильна кубинська школа була попередні роки, можливо, років 8-10 тому. Ну, і зараз кубинські боксери-любителі, лідер світового боксу і на чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх, зазвичай мало хто може з ними конкурувати. Тимур іде вперед. Ну, вирішив Морейка зараз прийняти у цей розмін, ну, але суто так візуально не дуже впевнено він виглядає, коли намагається пробити назустріч, так стоїть фактично фронтально перед своїм суперником. Оманові дії Брикова. Намагається висмикнути надії суперника. Зараз була спроба лівобокового від Морейка. Але обдурив Бриков. Удар справа. Один з таких ударів сьогодні вже призводив до неприємних наслідків. Забирає Бриков цей раунд. Повністю перебоксував свого суперника. І фактично нічого не зміг протиставити Андрій Морейко. Ну, невже все так гарно з витривалістю в Андрія Морейка, що він і досі не сідає. Бачимо на повторах розміни. І удар справа, який пропустив Морейка від Тимура Брикова. Непоганий раунд, були ефектні епізоди. Ну, на жаль, для киянина на користь Тимура Брикова. Як і раунд, так і, в принципі, більшість епізодів. Мотивує там в путі Андрія Морейка. Ну, зараз будемо спостерігати, наскільки він мотивованим вийде і що змінить в своїх діях. Чергує знову удари в голову та в тулуб Бриков. Не забуває про живіт суперника. Розуміє прекрасно, що таким чином можна зменшити набагато і витривалість, і рухливість опонента, збиваючи дихання подекуди. І переходить зараз на роботу в голову. Багато ударів напропускав Андрій, вирішив зараз відбігати на ногах, порухатися, тому що, ну, якщо буде так і продовжуватись, довго цей бій не зможе пройти. Опустив руки Морейко. Поки що на дистанції маневрує перед своїм суперником. Є пауза для того, аби не пропускати удари, тому що стільки вже напроковтав за цей раунд, що треба відновлюватись, треба подумати, що і як робити проти такого суперника. Ну, але не можна вкладатися Андрієві в удари, треба
намагатися робити їх швидшими, тому що все бачить Тимур Бриков, на все реагує, і якщо вкладатися, то шансів влучити зовсім вже мало буде. Ще одна затяжна серія, спроба відповіді, але безрезультатна спроба відповіді. Ну, мені Андрій Марейко імпонує тим, що от він пропускає, навіть коли вже опиняється біля канатів, він не просто йде в глухий захист, розуміючи, що і рефері може розцінювати це як фактично капітуляцію і зупинити поєдинок. Ну і намагається гризатися, десь викидає, можливо, з розрахунком на те, що удар це буде в розріз і знайде мішень, знайде підборіддя Тимура Брикова. Поки що такого не було. Жорстко по корпусу Бриков продовжує працювати. Удар справа на зустріч, дуже жорстко, ще один удар і коліна бере Андрій Марейко. Зупинився, ніби завис якось на якусь мить Марейко, і потім нокдаун. Продовжується бій. 30 секунд до завершення раунду. Ну, більш ніж достатньо для Тимура Брикова, аби завершити цей поєдинок в цьому раунді. Ну, є велика спокуса зараз нам кидатися вперед і спробувати все-таки достроково здобути перемогу в цій трьохвилинці. Третій раунд. Нагадую, що формула цієї зустрічі. 8 раундів попереду, ще просто купа часу. Ну і Андрій Марейко вже виснажений. Руки опустив, ну, але після падіння це вже зовсім небезпечно. Дотримався до завершення трьохвилинки. Я думаю, ми зараз подивимося повтори нокдауну. І ще раз зрозуміємо, внаслідок чого все-таки він опинився. Внаслідок якого із ударів опинився на канвасі Андрій Марейко. Підготував Бриков цей нокдаун. Спочатку була вдала серія і один з ударів, який призвів до того, що киянин не впав, але втратив концентрацію. Ну і далі вже справа техніки була. Ця двійка просто довершила те, що мало статися. Основний удар це був справа на зустріч, після якого зарився на своїх двох Марейка, а потім вже трикутарна комбінація, так, наскільки якої взяв коліна Марейка. Ну, я думаю, при великому бажанні він то і міг вистояти далі, але це було вже точно завершення бою. Тому, можливо, десь стратегічне правильне рішення він прийняв, аби відрахували нокдаун. Четвертий раунд. Бриков активно його розпочинає. Небезпечно зараз Марейко на зустріч викидав удари, хоча і не вдалося йому влучити, але таким чином трохи такий атакувальний настрій збив суперника. Хороший удар справа проходить. Тимур Бриков по аматорам досить швидко прогресував. Вже через 4 місяці після занять боксом він виграв перший з міста. От після того, зі слів самого Тимура, тренери зовсім по-іншому на нього подивилися. І тренування стали... Тут бачимо, капа після одного з ударів вилітає у Марейка. Потужний боковий від Брикова пройшов. Знову ж таки, Марейка трохи так опустив руки. І одразу ж Тимур це побачив і скористався. Так от, в продовження моєї історії, після там триденних тренувань, в тиждень, триразових тиждень тренувань, Тимур Бриков перейшов вже і на 5, і на 6 тренувань в тиждень. Наслідок чого бачимо, до якого рівня зараз він дійшов. Ух, так небезпечно тільки що став на ногах Андрій. Що хороший правий прямий пройшов, і одразу після цього втулок, і коліно бере. Марейко. Ну, тут Бриков понасипав ударами, ну і бажання вже знайти дуже важко, аби продовжити поєдинок. Тому що коли не знаєш, що робити проти суперника, коли ти викидаєш удар, тобі прилітає два, а твій навіть не доходить до цілі. Вже два нокдауни було, ну і психологічно, звичайно, досить складно
опинятися в нокдауні перед величезною кількістю публіки, яка присутня. Це парковий. Лівий боковий від Брикова, який вкотре похитнув Андрія Морейка. Справа, навіть через захист, ще одне коліно. Підраховує рефері нокдаун і викидає рушник. Ні, не викидає. Але готує. Мабуть, готує, так. Мабуть, вже так. Просто білого рушника немає, який є. Продемонстрували в куті у Андрія Морейка. Ну, наслідок чого перемога дострокова. Ну і зазначимо, що це вже сьома перемога дострокова. Усі свої бої Тимур Бриков здобув, не очікуючи фінального гонку. Ну, а для Андрія Морейка це перший програш. Не за очками і зрівнялася кількість у нього перемог і поразок. Ну а Бриков, що Бриков? Хочеться побачити його з більш серйозною позицією. Ну як могли, тільки тримали інтригу тут і симпатію я вже виражав за Андрія Морейка. Ну але зрештою різниця в класі була суттєва. Ну і помітна з перших хвилин, наслідок чого здобув дострокову перемогу. Ну і надвпевнено Тимур Бриков. Пані та панове, на другій хвилині 32 секунді четвертого раунду технічним нокаутом перемогу у цьому поєдинку здобув Тимур Бриков! У червоному куті боксер